До міжнародного аеропорту Одеси тільки-но прибув рейс з Дубая. Прикордонники уважно перевіряють документи та пильнують за багажем, аби не пропустити небажаних гостей. Найвідповідальніша робота у Бонні. Їй треба перевірити кожну валізу, адже бажаючи обійти закон і привезти в Україну зброю чи наркотики – не рідкість. Це порода яхтер'єр, вона дуже активна порода, з нею легко працювати. Вона по пошуку вибухових речовин знаходила вона патрони, пістолет. Прикордонники кажуть, за 3 місяці до Одеси прилетіло близько 300 тисяч людей. Та влітку ця цифра зазвичай вдвічі більша. Проведено комплекс заходів збільшення кількості персоналу на туристичний сезон, заповнення всіх кабін паспортного контролю. Проведено готовність чергові сили на випадок виникнення конфліктних ситуацій та їх локалізації. Саме тому перед початком туристичного сезону до лав прикордонної служби починається новий набір. Потрапити у прикордонну службу можна, зареєструвавшись до програми «Нове обличчя кордону» та пройшовши тестування і співбесіду з психологом. При цьому служити у армії або мати вищу освіту не обов'язково. Програми, які ми використовуємо для відбору кандидатів, вони відпрацьовані спільно з міжнародною організацією з міграції. А значить, кандидати, які йдуть до нас на цей проект, проходять, ну, зрозуміло, що психологічне тестування, плюс це фізичне. Фізичне виховання, фізичне навантаження, здача фізичних нормативів, елементарне знання англійської мови. Позитивні зміни у роботі прикордонників помітили навіть іноземці. Зокрема, підвищився рівень знання англійської. Я вже приїжджаю 4-й рік підряд. Я бачу, що рівень взагалі сервісу, і відношення, і професіоналізм росте. І тому весьма приємно. Тим, хто вирішить випробувати свої сили та увійти до лав прикордонної служби, обіцяють повне медичне страхування, високу зарплатню та цікаву роботу. Яна Туренко, Дмитро Боровецький, Перший міський.